Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання, друзі, за допомогою наших простих координат долучайтеся до нашого ефіру. Тож, як долучитися до нашого сьогоднішнього ефіру? Дуже просто, друзі. Ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 26 червня на сайті Запорізької міської ради з'явилася петиція щодо поетапного зменшення викидів в атмосферне повітря. Так, пересувною екологічною лабораторією та фахівцями Державної установи «Запорізький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України» за період з 8 січня по 24 травня 2020 року виявило на 388 фактів перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин. Як змінити екологічну ситуацію міста та які екологічні права мають містяни, дізнаємося сьогодні. З нами в студії Микола Ралик, учасник екокоаліції, керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії». Доброго дня. Доброго дня. Отож, як змінити і чи можливо змінити екологічну ситуацію міста? Ну, змінити можна. У нас же є досвід змін інших. Получається, якщо громадяни заявляють свою позицію, якщо вони заявляють, що їм це не подобається, то зміни починаються. До тих пір, поки громадяни сидять вдома і в Фейсбуці там скаржаться один одному, це не спрацьовує. Приклад маємо, наприклад, велосипедистів, підняли питання, треба інфраструктуру. Починається розбудова велоінфраструктури в місті, появляються велодоріжки. Підняли питання, що нам не подобається, що амброзія є, починається боротьба з амброзією, і в Запоріжжі дуже є успіхи по боротьбі з амброзією. По питанням екології в нас більше ми говоримо, але не завжди працюємо. Але останні десь два роки, громада, навіть десь три роки, напевно, громада досить активно попрацювала, і на сьогоднішній день ми вже десь бачимо, куди йти, що робити і як робити. І це вже розуміють не тільки екоактивісти, але й звичайні пересічні городяни. Екологія – це питання кожного з нас. Чому ось лише два роки щось зрушилось з місця? Чому містяни не думають про себе в першу чергу? Насправді екологія – це наука. Наша справа – це екологічний стан, стан навколишнього довкілля. І ми його забруднюємо весь час. Так. І городяни просто не вірять, що можна цю проблему вирішити. Проблема дійсно вона дуже складна, я б сказав, деколи навіть і небезпечна, тому що на другому кінці це є хтось, хто отримує вигоду з такого стану навколо, так? Тому городяни особливо туди не хотіли входити. І ніхто не хоче сильно ризикувати, от, щоб з бізнесом входити в конфронтацію. Але на сьогоднішній день настільки багато стало незадоволених, що вже немає того одного чи двох лідерів. Зараз велика кількість людей незадоволені і починає діяти. Яка ситуація зараз з тією петицією, що з'явилася 26 червня на сайті Запорізької міської ради? Ну, я би про петицію трошки крок назад дав. Значить, коли десь три роки назад ми на екокоаліції сіли і почали розбиратися, на яку кнопку треба натискати для того, щоб це спрацювало. І прийшли до висновку, що нас мало активістів. І крім того, якщо навіть велику кількість людей підняти для вирішення якоїсь ідеї, то дуже складна ідея побороти забруднення. І тому ми вирішили зосередитися тільки на одному – на екомоніторингу. І ми почали людям розказувати кругом, наскільки екомоніторинг важливий, вимагати у влади, щоб він почав працювати. Добилися, почала працювати еколабораторія. Як тільки еколабораторія почала працювати, вона задокументувала, ви казали, велику кількість порушень екологічних прав городян. Це вже є документ. А в нас є закон, який раніше, навіть сьогодні ще дуже багато чиновників не знають про його існування. Стаття 11 в законі про забруднення атмосферного, про охорону атмосферного повітря, вона каже, що якщо на якійсь території
виявлено перевищення екологічних нормативів, то має прийматися рішення про поетапне зниження викидів. А якщо таке рішення появляється, то воно починає використовуватися при видачі нових дозволів на викиди. Сьогодні такого рішення немає, тому всі виробники, всі забруднювачі, вони отримують дозволи такі, ніби в нас повітря, як на Мальдівах. І от після того, як така ситуація появилася, що документи появилися, зразу появилися ініціативи, в даному випадку появилася ця петиція, і автор петиції сказав, давайте підтримайте, будь ласка, цю петицію депутати і щось робіть. Депутати цю петицію підтримали. І паралельно зразу це не питання обласної, тобто міської ради. Міська рада лише підтримала і вимагає, щоб там наверху, в Києві і в області, щоб було прийнято це рішення. І тепер паралельно почали збирати городяни підписи з аналогічною вимогою, така як була в петиції, що давайте приймайте рішення, і це буде адресовано, вірніше, вже адресовано обласні адміністрації, так як по закону вони мають приймати, і уряду, тому що одна із структур уряду має приймати це рішення. І вже більше 1000 голосів назбирали. А скільки потрібно, щоб дійсно вже розглядали її? Та є і 100, і 10, і 20 розберуть. Але чим більше людей піднімає це питання, тим більше людей потім слідкує за тим, щоб воно якось виконувалося. І от, наприклад, зараз, коли ми почали всі збирати підписи, воно ж люди починають задумуватися над тим ділом. І коли в нас наступив період несприятливих метеорологічних умов, коли все те, що заводи викидають, все впало нам на голови і дихати немає чим, то люди дуже швидко загорілися, і от без всякої ініціативи зі сторони тої ж екокоаліції люди самі організувалися і почали вимагати, давайте збирайте мітинг, почали шукати, хто їх очолить. І в кінці кінців зібралося кілька громадських організацій і сказали, давайте так, раз громада вимагає цього, ми будемо збирати, організуємо цей мітинг. І почали підготовку, об'явили, що це буде 19 вересня в суботу перед обладміністрацією, не перед міською радою, а перед обладміністрацією, тому що вони головні в вирішенні цього питання, на 11 годин. І я дивлюся, вже більше 300 людей записалося, а більше 1000 взагалі зацікавилися цим ділом. Так що я думаю, що в нас буде дуже велелюдний цей мітинг. Ініціація яких громадських організацій, власне, це була? Лише тих, які займаються цим питанням, чи зовсім в іншій сфері? Зовсім інших. Значить, там була Ірина Лосєва, вона сама лікар, має якусь свою групу, яка десь спілкується з нею, коли вона виставила, сказала, там вже дихати неможливо, люди взагалі збираються змиритися з ним. І всі почали її казати, давай все, ми йдемо на мітинг, збирай мітинг. Тоді вона почала звертатися, шукати допомоги, хто це зробить, тому що вона сама такий собі організатор, ну, немає досвіду такого, щоб людей збирати. І тоді вирішили об'єднатися різні громадські організації, які були дотичні до неї. От як коаліція сюди прийшла сюди Еко Запоріжжя. Прийшли сюди, я просто, для мене вони досить далекі, я їх погано знаю, але от спортивні організації сюди прийшли дві, по-моєму. Є кілька організацій, яких я не знаю. Ну, я так десь ініціаторів 15 там нарахував, коли от ми за столом сиділи. Тобто це не є якісь екологи, але це є люди, яким теж все дістало. І це є тільки всі оці організації, це ті люди знайомі однієї людини. Тому що якщо зараз кинути клич більше, що давайте сюди об'єднатися, то там буде 100 організацій назбирається. Казали про те, що багато людей вже хочуть долучитися до цього мітингу 19 вересня. В умовах карантину як все це відбуватиметься? Ну, все-таки нас група організаторів досить велика. І зараз там розбираються, як і маски будемо думати, яким чином забезпечити людей. І будемо думати, яким чином інформувати людей, щоб тримали відстань безпечну. Ну, і це ж не в приміщенні буде, а це буде на вулиці, тобто це зменшує ризики. Яке завдання?
Ось найголовніше, щоб просто побачили, що таких людей багато, які піклуються і про себе, і про навколишніх. Чи якісь вже є вимоги? На сьогоднішній день вже сформувалися вимоги. Перша вимога – це є то, стаття 11 закону. Вона має бути виконана, але вона чомусь не виконана. Тому люди будуть вимагати, що давайте, будь ласка, виконайте цю норму закону. Можливо, сказано буде жорсткіше, тому що, вибачте, йде порушення закону, яке вбиває людей. Це досить небезпечна штука, і ті люди, які дозволяють собі таке порушення, вони можуть отримати відповідальність по відношенню до цих людей, які зберуться. Ми не впливаємо на от цю велику кількість людей, яка збереться. І я не можу розказувати, кому, з кого, які будуть ідеї там. Ну, поки що я виступаю більше як від поміркованої такої групи екокоаліції, де ми більше як фахово підходимо до цього питання. І нас підтримали тут, що треба вимагати статті 11, щоб вона була виконана, щоб було прийнято рішення про поетапне зниження викидів. Друге – це період НМУ. На сьогоднішній день тут теж проблема, вона складається з двох проблем. Перше, в нас ще з 2007 року, по-моєму, є список підприємств, які отримують повідомлення про несприятливі метеорологічні умови. Після того вони повинні виконати певні дії. Якщо вони ці дії виконують в повному об'ємі, тоді ми не відчуємо на собі перевищень гранично допустимих концентрацій з-за того, що помінялася погода, що не туди вітер подув. Але самі оці заходи, які мають ці підприємства робити, вони ще, я не знаю, там ще з Радянського Союзу, вони настільки застарілі, що вони на сьогоднішній день не забезпечують того, щоб от до нас не попадала така шкода. І ми зараз з вами це відчули. І друге, це то, що зараз велика кількість підприємств з 2007 року, вони просто поділилися. Було одне підприємство, стало два підприємства. І зараз ми маємо ситуацію, коли досить великі, серйозні забруднювачі, вони були створені заново, відпочкувалися від забруднювача. І вони зараз, виходить, можуть безконтрольно забруднювати, тому що їм навіть не приходить повідомлення про те, що настає ситуація з несприятливими цими метеорологічними умовами. І ми будемо вимагати, щоб якраз от тут теж навели порядок, щоб привели оцю ревізію, зробили уточнення в цей документ, прийняли новий, більш сучасний документ по діям, які має робити підприємство забруднювача під час НМУ, і щоб у нас обновився список тих підприємств, яким подається інформація про забруднення. Ось. Не про забруднення, а про НМУ, про виникнення несприятливих метеорологічних умов. В анонсі екологічного мітингу «Маю право дихати» зазначено, що це без політики. Якщо, оскільки ми всі знаємо, що з 5 вересня стартував виборчий процес, якась із політичних сил захоче приєднатися і якось вплинути, ну і, власне, проагітувати себе, що вони теж за екологію. На сьогоднішній день в нас стоять трошки інші питання, ніж оці політичні сили. І плюс ніхто не пробує сюди тут піаритися поки що, так? Але я думаю, що ми в найближчі дні обов'язково знайдемо вирішення, яким чином не допустити от подібних речей. Можливо, ми, наприклад, зробимо кілька плакатів, що голосуй проти тих, хто піариться на мітингу. От така антиреклама, вона може їм багато коштувати, якщо вони прийдуть от там в своїх футболках, там, чи з якимись там прапорами, чи ще з чимось. Чи почнуть виступи якісь. Я і моя партія прийде і зробить. Повертаючись до екологічних прав громадян, чи знають вони дійсно, що такі права існують і що це за права? Більшість людей, вони не знають своїх прав. Я навіть більше скажу, про статтю 11 закону знають буквально одиниці чиновників, не то що пересічних городян. Напевно, зараз більший процент пересічних городян знає про порушення статті 11, ніж серед чиновників. От така в нас ситуація зараз. Що треба робити, щоб все ж таки люди не тільки знали, але ще й не мовчали? Ну, ми це почали робити ще в минулому році, коли ми зрозуміли, що для того, щоб люди свою думку могли висловлювати, вони мають знати.
Ніхто не починає вивчати ці документи екологічні, тому що це досить складна штука, але ми почали давати людям інформацію. Ми почали інформувати людей, де на сайті мерії, там дуже сховано, але все-таки є інформація про стан довкілля, який вимірюється. Ми створили систему громадського екомоніторингу. Отака коаліція вирішила, давайте почнемо створювати її, вільємося в загальну українську систему, понакупали оцих труб, які пил міряють, і, ви знаєте, вона у нас працювала, тому що вона, коли от починалися там якісь запилення сильні, люди зразу почали масово жалуватися в 1580, коли масові скарги є, воно, виходить, зразу збирають комісії спеціально, починають розбиратися, чому люди скаржаться. Але для того, щоб люди почали масово скаржитися, їм потрібно, щоб вони спочатку зрозуміли, о, тут труби кругом червоні, це дійсно проблема, це мені не здалося. І вони тоді починають масово скаржитися. Це допомагає, от ця наша система громадського моніторингу. Хоча вона, ну не сказати, що вона є сертифікована, що там на 100% вже все точно показує. Звісно, після того, як у нас щось там засвітиться червоним, приїжджає сертифікована лабораторія, починає перевіряти і вже дивиться, чи є проблема, чи ні. Скарги скаргами. Що далі? Коли є скарги, є якийсь потім фідбек від цього? На сьогоднішній день немає ніякого фідбека, тому що в нас на сьогоднішній день от має прийнятися закон, який от є скарги. Ну, будемо так, скарги ми сторону. Скарги – це тільки підказка, де там є проблема. От є лабораторія, зафіксувала перевищення. От в результаті цих скарг вона весь час фіксує в багатьох випадках перевищення. Але скільки ми не писали, ніяких результатів поки немає. І ми зрозуміли, в чому проблема. Просто не виконується тупо закон. І саме тому, оце одна з причин того, що ми сьогодні збираємося на мітинг, для того, щоб показати владі, що ні, ми вже більше не дамо можливості порушувати закони. І що далі робити, якщо влада все одно не буде це бачити? Ой, я не думаю, що влада, яка б вона на сьогоднішній день не була, що вона проігнорує ці вимоги. Тому що ми ж будемо все рівно добиватися далі. Ну, якщо, значить, нас вийде, там, наприклад, 500 чоловік, і їх цього буде мало, значить, наступний раз вийде 1000, 2, 5, 10. Тобто люди вже знають, люди бачать, що твориться в наших сусідів, люди проходили етап Майдану, тобто і влада знає це, тому на сьогоднішній день не буде Майдану. На сьогоднішній день, як тільки люди покажуть, що в їх от в минулому році нас 100 чоловік зібралося, а якщо цього року збереться там 500 тисяч, то однозначно влада почне реагувати, щоб не допускати того, щоб збільшувалася кількість людей, які готові вийти на вулицю і висловити свою незгоду з тими діями, які є. Ось одна із ваших вимог – це поетапне зменшення викидів в атмосферне повітря. Що це означає взагалі? Ви знаєте, чесно кажучи, я не знаю. Я розумію, що це має бути, це юридичний документ, так написано в законі. І я тут бачу, що тут написано «зменшення». І я розумію, що приймати це рішення буде не я, не ви, а будуть приймати фахівці, вчені, які знають, яким чином добитися того, щоб відбулося це зменшення. В нас сьогодні завдання – це добитися того, щоб була створена команда фахівців, які розроблять оце рішення. Я думаю, що в цьому рішенні буде написано, що ага, фенол – у нас є перевищення. Значить, фенол викидають такі-то підприємства. Друге, виявляються підприємства, які є не зареєстровані, що вони незаконно виділяють цей фенол. Де їх знайти? Яким чином? Тобто це має все в рішення бути прописаний чіткий алгоритм, яким чином ми зменшимо фенол. Чи там, наприклад, пил. Якщо є перевищення по пилу, значить, хто його викидає, в яких кількостях, що робити для того, щоб не допустити. Кому зменшити оцю кількість, яким заводом? Так? І тоді виходить, наприклад, от попадає там, я не знаю, там, коксохім в цю когорту, а в нього є вже дозвіл. І він і буде продовжувати по сьогоднішньому дозволу викидати. Так? Але коли він прийде через якийсь період брати новий дозвіл, там піднімається це рішення і кажуть, все, тобі того не можна, ти маєш менше.
Що таке поетапне? Тому що йому він скаже, що тобі треба, щоб ти там не 50 викидав, а викидав, наприклад, там 20. А поетапне – це значить, через 5 років маєш там 40 викинути, через ще якийсь період маєш викинути 30, а потім будеш викидати 20. От в три етапи чітко сказали, скільки на якому етапі цей завод, наприклад, може викинути, а вже заводчані дивляться, ага, нікуди не дінешся, тепер треба думати, що нам треба робити. Закриватися ніхто не буде, тому що треба заробляти кошти, і тоді, значить, приймається рішення, ага, значить, я цього року для цього етапу витрачу стільки коштів, тут стільки коштів, а можливо, я не буду поетапно витрачати кошти, можливо, я зміню взагалі технологію. Ну, я так думаю, що спеціалісти розберуться, як правильно там робити. У нас, до речі, є якісь екологічні норми викидів? Є, звичайно. Вони для всіх регіонів чи для кожного регіону свої якісь окремі? Для Запоріжжя, наприклад, і Західної України вони різні? Вони для всіх. Вони для всіх одинакові. Просто тут в нас є яка ситуація. От, наприклад, в нас всі оці викиди, які і дозволи на викиди, в нас даються розрахунковим методом. От, наприклад, нас кажуть, що 40% цього, 40% забруднень дає транспорт. Не заводи, а транспорт. Яким чином вони роблять це? Вони взяли, подивилися, скільки продано було топлива. І дивиться, ага, пальне було продано стільки, значить, воно все згоріло і викинуло якусь кількість, тому що ж процеси там розраховуються, якусь кількість викидів викинуло в атмосферу. Ця кількість стільки-то. А заводи витрачають стільки-то, значить, 40% було цих викидів. А в заводи порахували, що вони там 60%, наприклад, викидають. Але тоді питання в мене виникає. 60 і 40% – це дуже невелика різниця. І ви колись бачили викиди від транспорту, ну, за винятком, що там за одною машиною щось там димиться. Ви бачили десь викиди смог від транспорту в Запоріжжі? Я не бачив. А якщо я бачу таку величезну кількість від промислового забруднення... То як зараз народ каже, Сатурне кільце над Запоріжжям з'явилося. Ну, або кажуть, що цей воздух можна попробувати і так далі. Я маю на увазі інше. Що якщо я бачу такі величезні дими і смог такий бачу від промислових викидів, і я не бачу від транспорту, то, напевно, в нас промислові викиди, ті, що показуються, можливо, насправді вони більші, ніж вони написані на папері. І, можливо, тут дійсно працює от то, що жителі міста кажуть, що відкриваються фільтри, і вони не працюють. Тому що якось дивна цифра 40 і 60%, я не маю їх бачити, а бачу різницю. Фільтри змінять ситуацію? Ви знаєте, я думаю, все в комплексі міняє. І фільтри міняють, і зміна виробництва міняє, і там регулювання виробництва. Наприклад, вітер дує в одну сторону, значить, наповну працюють, вітер дує в другу сторону на жителів, там применшують. Ті ж НМУ, вони ж яким чином плануються, що якщо виникає НМУ, і оці повітряні маси, вірніше, викиди з заводів мають лягти на голови людям, значить, має вплоть до зупинки виробництва або більшості виробництва проходити. Ну, не на все, на годину, на дві, там, можливо, на день десь в якихось дуже таких тяжких періодах. Але ми не бачимо ефективної дії у відповідь на несприятливі метеорологічні умови. Побачимо ефективність вже після екологічного мітингу. Чи змінила ситуація? І знову ж таки поговоримо це в студії Суспільного. Отож, друзі, обов'язково долучайтеся 19 вересня об 11 годині на Майдані Героїв відбудеться мітинг, екологічний мітинг «Маю право дихати». Ключові події, актуальні теми регіону. Кожен має право перемикатися на Суспільне і дивитися програму «Між нами». Сьогодні ми говорили про те, як змінити екологічну ситуацію міста та про те, які екологічні права мають містяни. З нами був Микола Ралик, учасник екокоаліції, керівник громадської ініціативи «Запоріжжя без амброзії». Ми дуже вам дякуємо. Ну, а в студії працювали Олександр Пашенко, Катерина Снежина. Почуємося і побачимось події, на Суспільне. Актуальні... Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».